Дякую, можна вас? Дякую. На кріслі колісному синьо-жовтий стяг. З колонки звучить українська музика. Волонтер Григорій Янченко, більше відомий як дядя Гриша, приїхав у Мукачево. Чоловік у свої 77 років зібрав для потреб ЗСУ майже 7 мільйонів гривень. Розповідає, допомагати нашим захисникам він вирішив ще у 2014 році. З 2014 року я почав волонтерити 29 березня, коли я вперше із групою волонтерів виїхали на перешеєк, кримський перешеєк до наших бійців. Але ми тоді, як кажуть, просто поїхали із концертною групою і взяли з собою декілька пакунків з теплими речами, тому що це був березень місяць. І солодощі, цукерки для бійців. Після окупації Херсону 75-річний патріот півроку збирав допомогу ЗСУ просто на очах у загарбників. Незважаючи на внутрішній страх та загрозу життю, він не сидів, склавши руки, а виїжджав на вулицю на кріслі колісному, вмикав червону калину та гімн України і збирав гроші для захисників України. Не страшно тільки тому, хто нічого не працює і не робить нічого для перемоги нашої. Але ви розумієте, у моєму понятті страшно, як страшно? Страшно завжди, особливо коли ти знаходишся в окупації, страшно завжди. І от виїжджаючи вранці на роботу, тобто я це називаю своєю роботою, завжди виїжджав і як на мінне поле. Тобто ти знаєш, що ти їдеш, але ти чи повернешся, чи ні, це вже питання. Зараз пан Григорій з благодійною місією зібрати кошти на закупівлю дронів для українських військових об'їжджає міста заходу України. Потреби військових дуже зросли в коштовному виразі. І мені в одному Запоріжжі для того, щоб збирати на все те, що вони потребують, недостатньо було. І тому я вирішив робити тури, як друзі мої говорять. Григорій Миколаївич поїхав в тур по Європі. Волонтер розповідає, зараз іде війна дронів. Чим більше дронів, тим більше впевненості у тому, що буде перемога. Тому з цієї допомоги, що він збирає, більшість грошей витрачає на дрони камікадзе. Тому основна маса грошей, які я збираю, йдуть на закупівлю дронів, закупівлю мавіків, матриксів, старлінгів. Тобто такого дороговартосне все. Пан Григорій каже, що навіть попри втому продовжує волонтерити, адже розуміє, що військовим важче, та їм як ніколи потрібна наша віра та підтримка. Їдучи на схід і дивлячись, як наші військові там воюють, як вони переборюють усі незгоди, які там є, і болота, і сніги, і жару, і холод, це мені не дає, тому що зважаючи на все це і дивлячись на все це, ти розумієш, що тобі поки що на вільній території тобі легше живеться, тому треба всіми силами і всіми можливостями допомагати. Наразі волонтер з благодійною метою відвідав вже 14 міст України. Надалі зупинятися не збирається, а тільки з більшим ентузіазмом та вірою в перемогу продовжує збирати гроші на потреби української армії.